Як прем'єр-міністр я прошу і ініціюю зустріч генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, керівника Національної поліції, голови Служби безпеки України, нового антикорупційного прокурора, міністра юстиції з тією метою, щоб передати від імені уряду України той перелік кримінальних проваджень, які, на нашу думку, потребують невідкладного розслідування і притягнення корупціонерів до відповідальності. В першу чергу хотів би наголосити, що у нас так і не розслідувана практично жодна оборудка Януковича і колишнього режиму. Практично жодна. Мільярдні кошти, які арештовані урядом, залишаються на рахунках арештовані і не конфісковані. Пройшло 2 роки. 2 роки. Уряд – це не суд, не прокуратура і не слідство. Уряд – це орган, який відповідає за виконавчу владу. І ми з свого боку несемо конституційну відповідальність за економічну і соціальну стабільність, яку неможливо досягнути без справедливості в судах і реальної боротьби з корупцією. Тому я сподіваюся, що завтра у нас буде дуже предметна і ефективна розмова про те, як реально відновити в країні справедливість, як притягнути корупціонерів до відповідальності, і не просто як, а коли це буде зроблено. І за результатами засідання я обов'язково проінформую про конкретний перелік кримінальних проваджень з конкретними фактами, з конкретними іменами і цифрами, без жодної політики, тільки склад злочину, який необхідно буде взяти до провадження, і ми як уряд надамо повне сприяння, підкреслюю, повне сприяння реальній боротьбі з корупцією.